To projdeme tu nějakou časovou etapu, kde na to málo, a vůbec na to tam na to dobře nájdeme vyřešené vzáte. Trošičky, možná to půjde. Druhý, co nás vůbec, ale všetečně cejí komercijní projekt, který думаю, ну, чекаємо я. Мусимо чимось заробляти. Тобто я тут же з позиції, як не як директор, як художник, як керівника директора, який має забезпечити усі ці нашу матеріальну базу. Що стосується вже того, чи як настільки цікаво працювати нашим акторам, і що вийде з цього, ми побачимо на собі. Я думаю, що кожен учасників Михайло Сергій Сергій Пан Миколаївич більше розкаже, чому саме на цій назві ми зупинили, чому саме та назва зацікавила наш режисера. Рішення про дану виставу приймали на художній раді. Тобто ми зробили, що все буде нормально. А чому і ні для тернопільської публіки, для молоді, для студентства? Це таке інтригуюче. Європейський театр таким і є, тобто я зводився з тим, що треба щось таке нове, такого щось не було.